Про причетність українських військових до позасудової страти 4 чоловіків заявляють правозахисні організації Amnesty International. Про наявність доказів заявили на брифінгу в Києві. Свідчення стосуються захоронення, яке раніше знайшли поблизу селища Комунар на Донеччині. Очевидці повідомили експертам, що принаймні один з чоловіків був ополченцем ДНР. За даними організації, позасудові страти здійснювали і проросійські бойовики. Нагадаємо, в звіті ОБСЄ йшлося про 3 колективних захоронення поблизу шахти Комунар та селища Нижня Кринка. Наші дослідники знайшли переконливі докази причетності контрольованих Києвом сил до позасудових страт 4 чоловіків, похованих в 2 інших могилах, які знаходяться біля селища Комунар.